неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі – 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Кинуті на призволяще! На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці вулиці Стрийської, 181 у Дрогобичі. Люди мало не цілим під'їздом чекали приїзду журналістів, щоб повідомити про наслідки бездіяльності ЖЕО та інших комунальних служб міста. Коли дощі, у нас сильний потоп під під'їздом. Неможливо вийти. Боком пройти теж нема як. Тут нам он бордюри як заклали, не по-людськи, бо тут рили, якого хто знає, що робили, так кудись будь пустили. І всі води звітом зверху, там каналізації позабивані, ніхто нічого не робить. Постійне підтоплення під'їзду будинку – не єдина біда мешканців. Кажуть, комунальники взагалі не беруться за жодну з проблем будинку. Тут ще дах вічно протікає і може вже десь тріснути і комусь на голову впасти, а він дуже тяжкий, не дай Бог впаде. Ну і ще які проблеми в під'їзді, ліфт дуже часто псується, попсувався, щось там ремонт зробили і знову за 32 роки можна було вже новий ліфт поставити в кінці кінців. Вода під сходами під'їзду – справжнє жахіття для матерів з дітьми. Ні вийти, ні зайти додому немає як. Проблемно теж зайти навіть з дитиною чи з коляскою заїхати сюди. І в нас ще тут є така кімната. Ми можемо зробити колясочну, де батьки зможуть ставити коляски для дітей. Самі діти, які мешкають в будинку, не мають де насолоджуватись дитинством. Жодної качелі чи пісочниці поблизу немає. Єдина прибудинкова територія, де немає, бачите, ніякої... Ні майданчика, ні качелі, нічого. Скільки депутатів було, ніхто нічого не зробив. За ті роки поробили, там вище всюди є. І спеціальні домики, і качелі. А тут абсолютно нічого. Голова лавка і все. І діти не мають дивити. Народний контроль хоче зауважити, що допомога по облаштуванню прибудинкової території та контроль за діяльністю ЖЕО – це один з обов'язків і депутата міської ради, якого люди обрали як представника своїх інтересів в міській ратуші. Проте мешканці Стрийської 181, схоже, не надто цікавляться роботою того, кого самі ж делегували. Ми навіть не знаємо нашого депутата, ми не бачили його очі. Нашого депутата взагалі. Проте на цьому комунальні скарги мешканців не закінчуються. Через десятки років бездіяльності роботи – непочатий край. Відколи будинок був зданий, ящики поштові не поміняні, вони в такому жалюгідному стані, що листи до нас не доходять. І ще жаліються з 9-го поверху сусіди, протікає дах. Після років розчарувань та скарг у всі можливі інстанції надія мешканців тільки на допомогу народного контролю. Нікому іншому, кажуть мешканці, вже просто не вірять. Зверталися раз, вже дзвонили другий, третій, відповіді ніякого немає, ніхто. І за 32 роки ми проживаємо в тому будинку, ні одного начальства в нас не було, ніхто нами не інтересується. Журналісти вже взяли питання мешканців Стрийської 181 на контроль. Про відповідь з боку комунальників обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Народний контроль також рекомендує відповідально ставитись до обрання депутатів міської ради та не забувати, для чого ви обираєте цих людей. Саме вони мають реагувати на подібні скарги та максимально намагатись їх вирішити. Пам'ятайте, що депутат має законні важелі впливу на міських чиновників. Також закликаємо вас вимагати від ваших депутатів детального звіту за зроблену роботу саме по вашому мікрорайону. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиж, Народний контроль, Дрогобичина.